Дорогі наші, всім привіт! І знову у нас рубрика «Заготовки для зимовки». У нас є 5 чудових овочів, які ми зібрали в попередньому ролику на нашому городі. І головну роль будуть відігрівати, звичайно ж, баклажани. Тому що їх більше всього тут у мене. Баклажанів 2 кілограми, перця болгарського 1 кілограм, томати або ж помідори 1 кілограм, цибуля 0,5 кілограма, морква 0,5 кілограма, 100 грамів часнику. І зелені в мене петрушка. І можна взяти базилік, кінзу, хто що полюбляє. І ще потрібно буде олія, сіль, цукор, оцет та будь-які спеції за смаком. Ми залишимо кількість інгредієнтів, як завжди, під відео. І перше, що ми почнемо робити, це баклажани нарізати та посипемо їх сіллю, щоб вони менше вбирали масла та вийшов такий гіркуватий сік. Баклажани буду розрізати я на дольки, можна розрізати на кружельця. Я буду розрізати на ось такі дольки. Баклажани у мене не дуже довгі, тому я не розрізаю. Якщо баклажан довгий, то можна ще розрізати поперек. І складаю баклажани в миску. Я так буду нарізати, щоб на кожному шматочку баклажана була шкірочка. Тоді вони не так розлазяться. А ось такий баклажан, який подовший, я розрізаю на 4 частини і щось так поперек нарізаю. Але ж не роблю дуже тоненькими, тому що я буду їх запікати в духовці, щоб вони не всихалися, щоб були такі м'ясисті та смачні. Вибираємо баклажани, щоб було поменше насіння. Тепер я візьму половину столової ложки солі, посиплю баклажани, можна навіть ще трішечки більше, ложечку без гірки. І добре все перемішаю, і все, з баклажанами поки що все, відкладемо в сторону, щоб вони пустили сік, який нам не потрібний. А далі займемося іншими овочами. Спочатку я буду нарізати цибулю, можна нарізати півкільцями, можна нарізати пір'ячком, пером ось так. Так я буду нарізати. Цибулю ми нарізали і вже можемо розігрівати олію. Я взяла 200 мл олії, але залишу трішечки, щоб змастити баклажани. 50 мл залишу на баклажани, а 150 мл вилию в кастрюлю. Розігріваємо олію. І поки наша цибулька буде смажитися, ми її будемо періодично помішувати, а ми за цей час будемо нарізати моркву. Моркву я буду нарізати, можна кілечками, напівкілечками. Я буду ось так продовгуватими брусочками нарізати. З морквою ми справились. Цибуля ще продовжує смажитись до рум'яності. І ми такими ж дольками нарізаємо болгарський перець. Морква смажиться, а ми продовжуємо чистити та нарізати болгарський перець. Друзі, я це роблю паралельно і смажу, і нарізаю.
тому що в мене є такий чудовий оператор, коли я нарізаю, то він помішує овочі. Якщо ж у вас немає такого помічника, то спочатку все підготуйте, наріжте, а тоді собі спокійно смажте. Я ж роблю все швиденько, тому що у нас 4 руки. Та не розказуй. Хай глядачі вважають, що ти дуже надто, дуже моторна. Моторна? Да. Морква підсмажилась, хвилин, мабуть, 10. І тепер я додаю болгарський перець. І знову ж таки, поки перець буде смажитися, Іван Афанасійович буде помішувати, а я натру помідори. Помідори можна подрібнити в блендері через м'ясорубку. Мені ж зручніше так. Швиденько натру на терці і м'ясорубку не запачкаю, і шкірочка залишиться в мене в руці, не буде в нашому салаті. Так, друзі, перчик підсмажився. Такий аромат, що я б уже це і їла, тільки підсолила. Але ж ми на зиму робимо заготовочки. Додаю потерті, подріблені томати. Доведу до кипіння. І зроблю самий маленький вогонь, і нехай воно тушкується. А ми займемось баклажанами. Баклажани за цей час пустили сік, і ми їх перекладемо в іншу миску. Ось, друзі, подивіться, скільки соку у нас залишилось. Він, можливо, і не буде гірчити, але так баклажани вбирають більше олії. Тому ми його позбулися і виливаємо в раковину. Висипаємо в два дека, я буду висипати, щоб вони були в один шар. І сюди трішечки олії. І сюди трішечки олії. І тепер добре все перемішаю, щоб кожний шматочок баклажана змастився олією. І на дні олії трішечки зостанеться, щоб вони не підгорали. І тепер викладу шкірочкою донизу в один шар. Кругле деко з баклажанами, у мене було трішечки неповне, тому я два баклажанчика ще порізала і додала. Вони в мене не гірчать, думаю, нічого страшного не буде. Духовку розігріла до 220 градусів, відправляю в духовку, щоб вершечки баклажанів підрум'янилися. І через хвилин 20-30 я просто їх поміняю місцями. А овочі з моменту закипання я буду тушкувати 30 хвилин і потім вимкну плиту. І поки 30 хвилин тушкуються овочі, 40 хвилин запікаються баклажани, я взяла невеличкий пучок, пару гілочок базиліку та петрушки, подрібню петрушку. Якщо ви хочете, щоб салат був гостренький, можна додати гострого перцю. Я візьму половинку і також подрібню ще чесничок. Перед тим, як вимкнути плиту, я додаю зелень, чесник та гіркий або гострий перчик. До речі, як вірно, гіркий чи гострий, не знаю. Поправляю завжди в коментарях. Додам одну столову ложку з гіркою солі. Поки що більше додавати не буду, тому що ми підсолювали сині. Та додам 2 столових ложки цукру. Цукор, дивіться, можна й не додавати. Дехто запитує, чи є рецепти без цукру. Цей рецепт можна також і без цукру готувати. Я додаю для смаку. Добре перемішаю і дам перекипіти 1-2 хвилинки. І вимикаю плиту. Так, потрібно моїм баклажанчикам було 40 хвилин. І вони, бачите, які стали рум'яні, ціленькі. Ми викладаємо їх в кастрюлю.
якби ми смажили б на сковорідці, то також було б дуже смачно, але ж пішло б більше олії і було б ще це ще довше. А так ми паралельно і смажили овочі, тушкували і запікали баклажани. У кого немає духовки, можна просто підсмажити на сковорідці кружельцями або ж довгенькими. Друге деко я також сюди додам. До речі, за цей час я вже підготувала баночки, я їх простерилізувала в мікрохвильовці, хоча це не обов'язково, достатньо добре помити. Але я перестрахувалась і прокипятила в електрочайнику кришки. Друзі, тепер обережно потрібно перемішати ретельно, щоб воно все рівномірно розійшлося. І тільки після цього ми скуштуємо і, якщо буде потрібно, ще додамо солі. Хто бажає, можна додати будь-які приправи. Коріандр, наприклад, або чорний мелений перчик. Мені достатньо гострого перчика. Друзі, беремо оцю юшечку, куштуємо. Дуже смачно, солі більше додавати не буду. Цукру також більше додавати не буду. Я додам ще оцет, але ж перед тим, як додавати оцет, ми не втримаємося з Іваном Афанасієвим, щоб таку смакоту не їсти. Можна приготувати не обов'язково для зимовки, а ось так скуштувати. Це дуже смачно з свіжевипеченим чорним хлібчиком. Я візьму десь приблизно півлітрову банку, кому потрібен вихід. Ось ми зараз пообідаємо отакою чудовою стравою. А для зимовки, для надійності, потрібно додати оцет. І на цю кількість я додаю 50 мл оцту. Ще раз дуже добре перемішаю. І тепер всю нашу красоту обережно розкладаємо по баночкам. Лійку я також прокип'ятила, обдала окропом і прикриваю відразу ж кришкою. І так наповню всі баночки. Друзі, я закрила деко фольгою, тому що консервація наша може трішечки виливатися, от щоб менше мити деко. Накрила кришками, в мене вийшло 7 баночок, було би 8, якби ми не залишили б. І тепер відправляю в холодну духовку, вмикаю духовку на 140 градусів. І з моменту, як ми покладемо в духовку, буду там стерилізувати 50 хвилин. 10 хвилин на розігрів духовки і 40 хвилин на стерилізацію. Якщо ж ви не хочете в духовці, можна також просто в кастрюлі з водою стерилізувати. Також 40 хвилин, але ж півлітрові баночки, але ж в духовці я вважаю, що надійніше. Часто ви запитуєте, коли я стерилізую в духовці, чи не горять кришки. Кришки при 140 градусах не горять. Я їх ще прикриваю ось так фольгою. У мене є така чергова фольга для цих цілей, не обов'язково брати нову фольгу. Зверху прикриваю і все, і відправляю в духовочку. Опа. Так, і нам залишилось закрити наші баночки. Навіть і не повитікало нічого. Але ми перестрахувалися. Закриваємо ключем. Чому надійніше стерилізувати в духовці? Тому що там температура стерилізації 140 градусів. І при 140 градусів убиваються всі непотрібні нам мікроелементи. От, бактерії. От і все, дорогі наші.
не обов'язково прикривати, воно все прогрілося, все простерилізувалося, все я буду зберігати при кімнатній температурі. І всього біля 3 годин вашої праці, і у вас 7, або якщо ви не будете їсти, то 8 півлітрових баночок, такий вихід із тих овочів, які ми виростили на нашому власному городі. Всім бажаємо мирного неба, бережіть себе і всього тільки найкращого всім. Пока-пока.